Дитяча Біблія. Перше чудо Ісуса. Євангеліє від Івана, глава 2, вірші з 1 по 11. Якось Ісуса разом з учнями запросили на весілля до Кани Галілейської. Сталося так, що під час весільного бенкету не вистачило вина. Матір Ісусова також була з ним. Вона сказала йому: «Вина нема у них». Але він відповів їй, що його час ще не настав. Потім Марія звернулася до служителів, вказуючи на Ісуса: «Що скаже він вам, те й робіть». Було тут 6 кам'яних посудин для води, що вміщали у себе відер 2 чи 3. Ісус, звернувшись до слуг, каже: «Наповніть посудини водою». Коли це зробили, він сказав: «Тепер зачерпніть і занесіть до розпорядника бенкету». Скуштувавши те, що було в посудинах, розпорядник покликав нареченого і сказав йому: «Будь-яка людина подає перше добре вино, а як понапиваються, тоді гірше. А ти добре вино аж досі зберіг?» Не знав же він, звідки це вино. Знали про це лише слуги, які черпали воду. Саме так, у Кані Галілейській, Ісус вперше здійснив чудо і явив славу свою, і увірували в нього учні його.